На громадянський форум «Нові лідери. Нова країна» за участю народного депутата та лідера УСДП Наталії Королевської з'їхались представники всеукраїнських, регіональних та місцевих громадських організацій. Серед більш ніж 10 громадських формувань – лідери Чорнобильського руху, організації «Діти війни», спілки водіїв та профспілкових об'єднань. Виступаючі критикували політику нинішньої влади, закликали громаду об'єднуватись та брати владу в свої руки. Маємо сказати – досить. Досить знущань. Ми маємо прийняти дійсно вже громадянсько-політичне рішення піти у цю владу, змінити цю країну для того, щоб ця країна була для народу України, а не для олігархів. Не стримались громадські лідери від критики опозиції. Зрадою вони назвали її пасивні дії під час податкового майдану та підтримання закону про вибори. По сьогоднішньому закону партія влади буде мати більшість у Верховній Раді. А за цей закон проголосувала більшість опозиції. Розчарування в діях опозиції висловила і депутат Наталя Королевська. Вже тиждень, як вона не у фракції БЮТ. Вони підмінили свої цінності на кулуарні договоренності, на те, щоб захватити власть в блоки, на те, щоб ділити списки, а не боротися за Україну. Королевська закликала громадськість брати на себе відповідальність та разом творити політику нової якості. При владі, переконувала політик, зараз повинні бути нові та сильні лідери. На форумі голова громадського руху «Вперед» Андрій Понаєтов подякував Королевській за активну участь у правозахисних акціях та назвав її провідником у Верховній Раді. А ще запропонував Наталії Королевській змінити назву партії УСДП. Лідерці соціал-демократичної партії ідея сподобалась. И я принимаю ваше желание и ваше предложение взять название партии «Украина вперед». И я надеюсь, что мои однопартийцы поддержат это решение. І однопартійці підтримали. Відразу по завершенню форуму відбувся 9-й з'їзд УСДП. Делегати одноголосно змінили назву партії. Нова опозиційна політична сила, запевнила Королевська, буде базуватись на громадянському суспільстві. Ідеологія партії не зміниться, вона лишиться соціал-демократичною. Серед завдань політсили – провести народні реформи, організувати жорсткий контроль за діяльністю органів влади та звільнити з в'язниці Юрія Луценка та Юлію Тимошенко. Юлія Доброскок, Володимир Мельник, Віка новини.